Доброго вечора, 29 квітня на календарі підсумковий випуск «Доби» вже готовий до вашої уваги. Сьогодні наші журналісти підготували інформацію про наступне. Нема коронавірусу, ситуація у Міжгірському районі. Щеплення в умовах карантину, безпека понад усе. Питання води, судова тяганина, закарпатське вівчарство, традиції та життя на карантині. На Закарпатті зафіксовано 403 випадки COVID-19. Про це свідчить дані Закарпатського обласного центру громадського здоров'я станом на 9 годину 29 квітня. За минулу добу на Закарпатті було зафіксовано 16 нових випадків захворювання. Продовжується зростання захворюваності на коронавірус. За добу плюс 16. В Ужгороді 2 випадки, Ужгородський район – 1, Мукачево – 6, Мукачевський район – 4 випадки, Перечинський район – 3 випадки, серед них знову медпрацівники – 7. Кількість підозр – 746, всього на сьогодні 403, з них 103 медичних працівників, 9 летальних випадків. Серед всіх виявлених випадків коронавірусу 43 пацієнти вже одужали. Кількість інфікованих коронавірусом в Україні упродовж доби збільшилася на 401 новий випадок. Станом на 9.00.29 квітня відомо про 9866 хворих в Україні. Кількість летальних випадків сягнула 250. Міжгірський – єдиний район Закарпаття, де поки не виявили жодного підтвердженого випадку COVID-19. Так, у селі Колочава понад 200 людей, які повернулися із-за кордону, перебували на самоізоляції. Ще у 40 осіб він вже завершується. Яких карантинних заходів дотримуються у населеному пункті – дивіться в наступному сюжеті. Якщо перший випадок COVID-19 на Закарпатті офіційно підтвердили ще місяць тому у Мукачеві, то вже за тиждень-два коронавірус фіксували майже в кожному районі. Досі його не виявили лише на Міжгірщині. За словами сільського голови Колочави, заробітчан, які повернулись за кордону, в селі багато, однак усі виявилися свідомими та дотримувались самоізоляції. Взагалі в Міжгірському районі було близько 1850 осіб. З них, які перебували на ізоляції, з них вже самоізолювались, тобто дві неділі пройшло, 1390 осіб, залишилось 440 орієнтовно на самоізоляції. В Колочаві було 177 знялися з ізоляції, тобто дві неділі термін пройшов, а ще 39 перебуває. Продуктові магазини тільки працюють, аптеки, ну і все. Зараз в селі не проводять масові заходи, а людей попереджають про необхідність дотримуватись карантинних обмежень. На базі Колочави є дві амбулаторії. На базі нашої амбулаторії було зареєстровано на обліку 148 людей, які пересікли границю, які були за кордоном на заробітках, пройшли самоізоляцію. На даний момент знаходиться 17 чоловік на самоізоляції. Допоможе подолати коронавірус взаємодія медичної мережі і діагностика. Але самоізоляція є важливий фактор, можливо, напевно, тому і нема в нас випадків коронавірусної інфекції в районі. Тим часом сезонні вірусні інфекції лікарі фіксують чи не щодня. Рекомендації щодо лікування дають переважно у телефонному режимі. Звернення з гострими респіраторними вірусними інфекціями є почти кожен день, але ми контактуємо з ними дистанційно, консультуємо дистанційно по можливості, а по потребі виїжджає лікар на місце оглядати хворого вдома, по можливості. Але є такі хворі, що звертаються сюди, вони приходять в масках, так як положено, але ми їх оглядаємо тут, в окремій кімнаті і так далі. Втім, не обходилось і без підозр на коронавірусну інфекцію, розповідає завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини Василь Леньо. Недавно був випадок, але він виїхав туди в захисному костюмі, так як положено, діяв по алгоритму. Запідозрив коронавірусну інфекцію, відправили бригадою швидкої медичної допомоги з Міжгір'я. Там є спеціальна бригада, яка реагує на такі виклики. Але, на щастя, діагноз не підтвердився. Дотримання карантинних заходів, а також особливості географічного розташування населеного пункту, на думку лікаря, головні фактори, чому небезпечна інфекція їх оминає. В першу чергу я би поставив роботу медичних працівників, які злагоджено співпрацювали із місцевою владою. На другому місці я би поклав все-таки свідомість людей більш-менш. І на третє місце я все-таки нам би очко
дав таке географічне положення, що ви ж знаєте, що коронавірус любить низину, закриті приміщення, там, де кондиціонери і так далі, і так далі. Ну, у нас в горах вітер. На щастя, нам повезло і в цьому плані теж. Тож місцеві сподіваються, міжгірські села і надалі захищатимуть високі гори, і небезпечна хвороба сюди не дістанеться. Закарпатська поліція закликає громадян провести травневі свята вдома. Травневі вихідні завжди асоціювалися у громадян із відпочинком на природі. Цьогоріч ситуація з пандемією змушує всіх нас відкласти традиційні розваги на потім, а тепер докласти максимум зусиль для подолання наслідків вірусу і запобігання його поширенню. Саме тому у період травневих свят поліція вводить додаткові патрулі для забезпечення правопорядку на вулицях краю. Закликаємо всіх жителів області без нагальної необхідності не виходити з дому і дотримуватися всіх обмежувальних заходів та рекомендацій медиків. Наступне повідомлення у продовження теми. Закликають закарпатців залишатися на травневі свята вдома та бути свідомими у питаннях своєї безпеки та здоров'я Михайло Поляк, головний лікар Закарпатської обласної інфекційної лікарні. Світова практика показує, що найкращий метод самозахисту і розповсюдження цієї інфекції – це карантинні заходи. Я вас одне прошу. Карантинні заходи – це єдиний спосіб для того, щоб уберегти себе і уберегти інших від цього захворювання. І то, що ввели ці карантинні заходи – це один спосіб, який нас може уберегти. Якщо ви сидите вдома, ви нам зменшуєте кількість роботи і зменшуєте кількість для того, щоб заражувались і медичні працівники. На сьогодні більше 100 медичних працівників заражено. Із 400 хворих це одна четверта становлять медичні працівники. Чи треба носити маску? Маску треба носити обов'язково, особливо якщо ви відвідуєте ті місця, де знаходиться багато людей. Багато таких хворих зараз, які мають мало симптомів, або ми спостерігали таких, яких зовсім симптомів не було, а це самі небезпечні хворі, тому що вони розносять якраз цю інфекцію. Не знаючи, що вони хворі, але вони є розносчиками цієї інфекції. Гуманітарну допомогу передали медикам Берегівської ЦРЛ імені Бертолона Лінера. На превеликий жаль, на Закарпатті щоденно зростає кількість захворювань на COVID-19 серед медиків. Однак наші герої продовжують слідкувати за покликом свого серця – рятувати життя українців. Такий цілодобовий режим роботи лікарів вимагає відповідного забезпечення їх захисними засобами. Зважаючи на це, передав Берегівський ЦРЛ імені Бертолона Лінера необхідну допомогу для роботи в умовах боротьби з коронавірусом, написав у Фейсбуці народний депутат Владислав Поляк. Справедливо буде сказати, що люди у білих халатах не тільки протистоять пандемії. Сьогодні кожен медик бореться за наш звичний спосіб життя, за ті речі, які ми перестали цінувати до появи вірусу, розчинившись у своїх буденних турботах. Дякую вам за все, додав народний депутат. Продовжуємо випуск новин наступним повідомленням. Кабінет міністрів дозволив роботу продовольчих ринків під час карантину за умови дотримання вимог безпеки для нерозповсюдження коронавірусної хвороби. Підставою для відкриття ринків буде рішення представників Державної служби із питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів про дотримання ринком вимог. Робота продовольчих ринків під час пандемії має регламентуватися чіткими санітарними нормами. Сьогодні уряд підтримав критерії, розроблені МОЗ та Мінекономіки, які дають змогу ринкам відновити свою діяльність. Основною умовою роботи продовольчих ринків є рішення відповідного територіального органу Держпродспоживслужби про дотримання протиепідемічних вимог, наголосив Денис Шмигаль. Усього 872 ринки можуть відкритися в Україні при дотриманні норм. Коронавірус – не перешкода поліомієліту, дифтерії та туберкульозу. Лікарі закликають батьків відповідально відноситися до здоров'я своїх дітей та згідно з графіком відвідувати лікарів для проведення планових щеплень. Більше у сюжеті моїх колег. Вакцинуватись під час карантину можна і треба. Це наполеглива рекомендація лікарів. Адже, за їхніми словами, якщо припинити планові щеплення, є ризик спалаху й інших небезпечних хвороб, окрім коронавірусу. У пріоритеті на ін'єкції – діти. Вакцинація і не закінчувалася, тобто нема ніяких розпорядчих документів або бачення, що вакцинацію дітей треба припиняти.
Навіть по рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я йде мова про те, що повинні дотримуватися всі вимоги вікові для введення вакцин. За словами пана Михайла, всіма необхідними вакцинами медустанови забезпечені. Аби зробити планове щеплення своїй дитині, батькам потрібно звернутися до сімейного лікаря. І мова йде про те, що просто робити дзвінок до свого лікаря, а вони вже, згідно листа головного санітарного лікаря України, де навіть прописані деякі моменти, роблять маршрут для цієї дитини, тобто призначається конкретний день, конкретний час. Медик каже, з початком карантинних обмежень контакт із сімейним лікарем батьки здебільшого підтримують у телефонному режимі. Однак для щеплення все ж потрібно прийти у медзаклад. Черг тут не буває, адже вакцинацію призначають всім у різні дні та години. Боятися нічого не потрібно. Мова йде про те, що мама або сама пішки, або ще краще на машині, щоб під'їхати безпосередньо до закладу, де буде призначена вакцинація, і зайти в конкретні двері в конкретний час. Лікар подивиться дитину, тому що огляд лікаря обов'язково. Ще раз уточнить, чи є скарги якісь у мами з боку дитинки, чи є якісь проблеми. Проведе огляд безпосередньо і шкіри, і слизових, і послухає дитинку, і дасть дозвіл на вакцинацію. Буде проведено вакцинацію. Також лікар додає, не щеплять тільки тих, хто має ознаки інфекційного захворювання. Якщо дитина або батьки були на самоізоляції через коронавірус або є контактними особами, то вакцинуватись можна тільки після завершення цього періоду і за відсутності симптомів інфекції. Всім іншим медики наполегливо рекомендують не відступати від календаря щеплень. Голова Закарпатської ОДА Олексій Петров проконтролював будівництво дороги Іршава-Виноградів. Нещодавно місцеві активісти звинуватили будівельників у неякісному проведенні робіт. Мовляв, насипають немитий річковий гравій. На місці робіт був головний інженер фірми, яка прокладає автотрасу, Євген Савельєв. ДБН передбачає виробництво сумішей з скельних порід, піщано-гравійних, пісковика, тобто це, що відповідає ДСУ. Наприклад, вона постійно контролюється. Там якість бере його на випробування, наша лабораторія. Якщо він відповідає нормам ДСТУ, згідно яких будується ця дорога, його можна використовувати. Гравій в чистому вигляді не використовується, його не можна використовувати. Річковий камінь в чистому вигляді теж. Чистому не можна. Він круглий, він не закатає. А використовували? Там він дробиться, так? Він дробиться, він стає не круглої форми. Вони подроблять і кажуть, що ми хочемо, а нам не дозволяють. А дороякість приїжджала до вас? Дороякість тут приїжджає постійно. Він пояснив, що використовують як настил під будівельні матеріали гравійну суміш. Вантажник випадково міг її зачепити. Загалом матеріали, які використовують, якісні. Основа – щебенево-піщана суміш. Відтак асфальтобетон, щебенево-мастичний асфальтобетон. Автошлях складається із трьох шарів. У підсумку товщина покриття матиме 35 см. Роботи ведуться на ділянці протяжністю 10 км, шириною 7 метрів. Завершити роботи планують за 3-4 тижні. Фірма дає гарантію на покриття 5 років. По пам'яті 8 років основа і 5 років покриття. Половина Ужгорода може залишитися без води. Питання відсутності води у селі Коритняни наші журналісти вже висвітлювали у попередньому випуску новин. Проте це не єдина проблема населеного пункту. Мова про використання території другого поясу санітарної зони водозабору Минай під забудову нового житлового кварталу, який планується тут із 2018 року. Судова тяганина триває і досі. Детальніше про протистояння між водоканалом і Коритнянською сільською радою у сюжеті. Судова тяганина триває між Ужгородським водоканалом і Коритнянською сільською радою майже два роки провід використання санітарної зони під земельні ділянки населенню села. В квітні місяці вони звернулися до комунального підприємства з приводу умовно відмови або погодження їхнього генерального плану, який, на їхню думку, вклав в себе земельні ділянки з призначенням цільовим будівництва і обслуговування житлових будинків в другому поясі зони санітарної охорони водозабору Минай загальнодержавного значення. Так, це є природні надра, закріплені за державою, ми їх експлуатуємо.
для надійного і постійного водопостачання міста Ужгорода і прилеглих територій. Мова про територію другого поясу зони санітарної охорони водозабору Минай, де вже роздані земельні ділянки під забудову. Червоними лініями обмежено другий пояс зони санітарної охорони водозабору Минай. Вузька червона лінія посередині – це розмежування земель Коритнянської сільської ради і Холківської сільської ради. Бачимо, що до генплану, який вони зараз затвердили в зоні Коритнян, район радіоцентр, другий пояс зони санітарної охорони запланований як землі під будівництво обслуговування житлових будинків, що суперечить всім будь-яким нормативам при плануванні і формуванні генеральних планів. Ось цю зону водоканалу скаржує в суді, адже вона повинна залишатись вивільненою від забудови. Директор підприємства пропонує і вихід із ситуації. Чому не можна перенести зону цієї забудови правіше в такі самі землі, землі сільськогосподарського призначення? Причому бачимо, що досить багато земельних ділянок навіть не є оформленими. Якщо формувати квартали, то я думаю, що спільно з людьми, які вже ці землі отримали, можливо, експлуатують, можна знайти спільну мову для формування нормальної зони забудови. Позиція Коритнянського сільського голови протилежна, проте законність чи незаконність сьогодні – це прерогатива ФЕМІДи. Та на сьогоднішній момент у нас є відповідь саме пізня, це 24-го числа чи 23-го, можу помилятися, із ДЗК обласного, де чітко написано, що охоронні зони не встановлені. Це перше. Друге, насчет законно чи незаконно, у нас є рішення суда Львівського, яке вступило в силу, де написано, що Коритнянська сільська рада діє з нормами чинного законодавства. Так що на питання, чи законно чи незаконно, це, можливо, його суб'єктивна думка, я би хотів її коментувати. Питання забудови території другого класу санітарної зони водозабору Минай загрожує припиненням водопостачання понад 60 тисячам абонентів споживачів фізичних осіб та майже 2,5 тисяч юридичних осіб Ужгорода питною водою, каже начальник водоканалу. Прийнято генерального плану в 2018 році. Якщо зараз ці судові процеси, в які ми втягнуті і змушені були звертатися до суду щодо скасування генерального плану, я дуже надіюся, що вони будуть виграні і стане все на своє місце, але в нашій системі всяке буває, то в перспективі це може обернутися зовсім іншою катастрофою і взагалі неможливістю подавати очищену воду формату питна на місто Ужгород в частині споживачів Минайського водозабору і прилеглі території. Я не є спеціалістом по цим земельним питанням, але знаю, що є санітарна зона, яка має забезпечуватись відповідними нормами, щоб відповідно ця вода була. І зі слів голови директора водоканалу були виділені земельні ділянки у цій санітарній зоні Коритнянською сільською радою. І ці рішення будуть оскаржуватися судами, тому що є санітарна зона і норми, які не потрібно порушувати для того, щоб в майбутньому була вода. Судова тяганина триває. Крім правоохоронних органів, на цю проблему повинні звернути увагу ще й Держпродспоживслужба, і райдержадміністрації, і в прокуратурі, вважає директор Ужгородського водоканалу Станіслав Карташов. Інакше це закінчиться тим, що пів Ужгорода просто не матиме води. Президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо умов обігу земель сільськогосподарського призначення номер 552-9, який Верховна Рада ухвалила 31 березня 2020 року. Це історичний момент для всіх українців і для мене особисто. Україна чекала на цей закон із часу здобуття незалежності. Це була нелегка боротьба, але ми знали, що робимо це для українців, додав президент. Документ передбачає формування законодавчого поля для запровадження ринкового обігу земель сільськогосподарського призначення. Зокрема, законом передбачено, що з 1 липня 2021 року право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення площею до 100 гектарів можуть набувати виключно громадяни України. 1 січня 2024 року таку можливість отримають також юридичні особи, власниками яких є українці. СБУ викрила і блокувала схему масштабного розкрадання державних лісових ресурсів у Закарпатській області. За попередніми оцінками, незаконна вирубка лісу завдала державі збитків на майже 14 мільйонів гривень. Правоохоронці встановили причетність службових осіб держпідприємства «Хустське лісодослідницьке господарство» та Ужанського національного природного парку до масштабних вирубок лісу на ввірених їм територіях лісового фонду. У ході обшуків за місцями проживання фігурантів справи та у службових приміщеннях державних лісництв правоохоронці вилучили речові та документи
документальні докази протиправної діяльності. Оперативники спецслужби також блокували незаконну діяльність службовців державного підприємства «Брустурянське лісомисливське господарство». Всупереч чинному законодавству керівник підприємства погодив технічну документацію щодо перегляду меж земельних ділянок. Це призвело до виведення із державної власності земель лісового фонду загальною площею у майже 6 гектарів. За результатами проведення обшуків керівника державного підприємства оголошено про підозру. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна під час пандемії COVID-19 не відправлятиме своїх громадян працювати за кордон. За словами міністра, зараз усі зусилля уряду України спрямовані на те, щоб повертати із-за кордону українців, які застрягли у різних країнах, щоб вони могли бути вдома у безпечних і максимально комфортних умовах жити і переживати ці карантинні заходи. Тому на цьому тлі наразі нелогічним виглядає паралельно організовувати масові чартери для вивезення українців до країн, де теж продовжується пандемія з тією чи іншою мірою інтенсивності, наголосив він. У той же час Кулеба відзначив, що український уряд налаштований конструктивно. Ми розуміємо потребу у робітниках у наших партнерів і будемо готові переглянути цю позицію у контексті зміни ситуації із пандемією коронавірусу. Ми керуємося головним принципом – це здоров'я та безпека наших громадян, підкреслив він. Національний банк України з 3 червня введе в обіг монети номіналом 10 гривень, які поступово замінять відповідні банкноти, про що повідомляє прес-служба НБУ. Це частина комплексного рішення із оптимізації та оновлення банкнотно-монетного ряду гривні, яке триває з 2014 року і має за мету забезпечити в Україні надійні та захищені від підробок банкноти, зручність готівкових розрахунків та економію коштів для держави. Уведення в обіг нових обігових монет номіналом 10 гривень завершить цей процес, сказано у повідомленні. У банку додали, що завдяки комплексним змінам номінальний ряд гривні скоротиться до оптимального розміру – 12 номіналів. У травні закарпатські пенсіонери отримають надбавку. У травні 2020 року в Україні проведуть індексацію пенсії, після чого українські пенсіонери отримають надбавку до щомісячних виплат. Також іще деякі категорії пенсіонерів отримують додаткову надбавку. Таким чином, спочатку українських пенсіонерів чекає надбавка у розмірі 11%, що дорівнює у середньому до 260 гривень. На таку надбавку можуть розраховувати 6,9 мільйона чоловік, яким і проведуть перерахунок пенсії. Крім цього, підвищення пенсійних виплат чекає інших пенсіонерів відповідно їх віку, страхового стажу, групи інвалідності, а ще по втраті годувальника та вислузі років. До слова, пенсіонерам старше 80 років вже нарахували надбавку у квітні у розмірі 500 гривень. Зокрема, тим, хто отримує не більше 9205 гривень 19 копійок щомісяця. При цьому тим пенсіонерам, яким виповнилося 80 років після 1 квітня 2020 року, теж дадуть надбавку одразу після досягнення цього віку. Для отримання доплат до ПФУ звертатися не потрібно, оскільки перерахунок зроблять автоматично. Гроші у результаті прийдуть на пенсійну банківську картку або їх принесе листоноша «Укрпошти». Дорога до Закарпатського обласного кардіодиспансеру з новим асфальтним покриттям. Тут вже проклали 236 метрів якісного шляху, облаштували тротуари, місце для розвороту транспорту, усе для зручності медиків та пацієнтів, а також ужгородців, які користуються цим відрізком дороги. Деталі у наступному сюжеті. Востаннє дорожнє полотно тут ремонтували 18 років тому. Відтоді бетонний шлях повністю зруйнувався. У багатьох місцях утворились глибокі ями. Для більшості людей із серцевими захворюваннями, яких доставляли сюди машинами швидкої допомоги, дорога до кардіодиспансеру ставала справжнім випробуванням. Ця дорога вийшла повністю з ладу, вона розбилася, вже вибитий бетон був. І тут вже ми ж несемо ургенцію постійно. Сюди заїжджають постійно машини швидкої допомоги. І коли ти везеш важкого хворого, хворого лежачого з інфарктом, це потрібна нормальна якісна дорога, нормальний під'їзд, тому що це було вже, особливо останні роки, це було взагалі жах. Капітальний ремонт доріг у пріоритеті Ужгородської міської влади. Заміна дорожнього полотна та облаштування тротуарів зараз тривають одразу на кількох вулицях Ужгорода. Сьогодні ми проводимо роботи по капітальному ремонту під'їзної дороги до кардіодиспансеру. Це обласний лікувальний заклад, який відкритий у 2002 році. І, до речі, після відкриття ні разу тут не проводилися ні поточні, ні капітальні ремонти. І зараз ми бачимо, що буде і тротуар, і під'їзд, і розворотний майданчик. Цією дорогою будуть користуватися як і медики, так і жителі, які проживають в цьому районі.
Гроші, а це майже 1,5 мільйона гривень, виділені з обласного бюджету. Дорожні роботи виконані фірмою «Євромекс Інвест». Шляховики гарантують безпроблемне функціонування дороги щонайменше упродовж 5 років. На Закарпатті попередили замовне вбивство жінки. До оперативників надійшла інформація про готування вбивства мешканки Тячівського району. Комплексом проведених заходів працівники управління стратегічних розслідувань та прокуратури з'ясували, що замовив вбивство жінки місцевий мешканець. Чоловік займався бізнесом і мав конфлікт із керівником магазину, де жінка працювала продавчиною. Остання стала очевидцем розмови, у якій чоловік обіцяв розібратися з її керівником. Дізнавшись про це, вирішив позбутися небажаного свідка, незважаючи на давні приятельські стосунки. Підшукавши кілера, замовник надав фото, детально розповів про розпорядок дня майбутньої жертви, її помешкання та місце роботи. Згодом оперативники встановили особу кілера, схилили його до конфіденційного співробітництва та інсценували вбивство потерпілої. Замовнику показали фотографію нібито вбитої жінки, після чого він передав винагороду виконавцю. Після цього планував виїхати за межі області, щоб забезпечити собі алібі у разі появи запитання з боку правоохоронців. Уночі з 28 на 29 квітня замовника особливо тяжкого злочину затримали під час спроби залишити межі регіону. Вирішується питання про повідомлення чоловікові про підозру за умисне вбивство, вчинене на замовлення. В Ужгороді чоловік із лопатою пошкодив автомобілі та вітрини магазинів. Згодом спробував утекти від патрульних, стрибнувши з пішохідного мосту. Повідомлення про неадекватну поведінку громадянина на вулиці Швабській в Ужгороді патрульні отримали близько 2:00 ночі. Зі слів заявника, чоловік із лопатою у руках пошкоджував вітрини магазинів та автомобілі поруч. Помітивши патрульних, чоловік почав поводитися агресивно і вже згодом спробував утекти у бік пішохідного мосту неподалік площі Театральної. Під час втечі правопорушник наважився одразу зістрибнути з мосту у річку і попри отримані ушкодження внаслідок падіння, намагався втікати вниз за течією. Попри погрози та аж бурляння каміння у бік патрульних та працівників ДСНС, агресивного чоловіка вдалося витягнути із річки та затримати. Далі разом із медиками його доправили до медзакладу для надання допомоги. У діях особи вбачають ознаки криміналу, попередня кваліфікація, частина 1 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Поки люди змушені дотримуватися карантинних обмежень, життя домашніх та свійських тварин зовсім не змінилося. Так, вівці, яких тримають переважно у гірських селах, живуть за своїм традиційним графіком. Кілька днів тому їх постригли, і вже приблизно за місяць вони разом з вівчарями вирушать на полонини. Більше про вівчарські будні розкаже Світлана Комлєва. Поки хтось з нетерпінням чекає закінчення карантинних обмежень, щоб повернутися до свого звичного життя, пан Іван живе за своїм графіком ось вже не один десяток років. Кожен ранок для вівчаря зі стажем розпочинається традиційно. Випускаю, дою, передаю усі вівці, оцідив молоко, зробив сир і пускаю пасти до обіда. Далі на обід приганяю сюди і оп'ять подоїв і обратно пускаю пасти до вечора. Зараз вівці пасуться недалеко від дому, а вже за місяць, коли з полонин зійде сніг, вся отара вирушить у гори. Окрім своїх 40 овець, доглядати пан Іван буде і за іншими сусідськими. А це понад 300. За кілька днів тут відбудеться традиційне дійство – мішання, коли місцеві будуть визначати, скільки вівці дають молока і скільки сиру з нього вийде. Люди ще, які тримають там 10-20 овець, одну-дві, і вони мені зганяються. Зараз, вже в понеділок, я думаю, щоб ми робити мішання. Які люди зганяють свою худобу? І далі я їх дою, сир їм готовляю, вони своє молоко відбирають. І я так 6 місяців працюю. І місяць будемо тут у селі, і далі забираємося на 2 місяці на полонину в гори. Вже можуть похизуватись вівці своєю новою зачіскою. За зиму у тварин відросла довга вовна. І саме в цей період, каже пан Іван, їх потрібно стригти, щоб влітку тваринам не було спекотно. Зараз ми їх постригли, вони ще стрижуть раз на рік, їм легше. Їх дощ обмиває, вони зараз свіженькі, добре пасуть, молоко будуть нормальне давати. Вовну пан Іван поки тримає в господарському приміщенні. Тут усе на продаж. Однак купляють люди зараз небагато. Постриг вівці і вовна, з якої можна приготувати жилет, капці. Зараз на чардака, якщо люди підходять, кілограм-два купляють, я їм продаю. Вовна тут на будь-який смак – і чорна, і біла, а ціна взагалі символічна – 50 гривень за кілограм. Ось таку купу шерсті можна зрізати з однієї вівці. Тут приблизно 2 кілограми. Цього цілком достатньо, щоб сплести один великий светр. З кожним роком вівчарство приносить все менше прибутків, бідкається пан Іван. За одну вівцю, яку чоловік доглядає на полонині разом з іншими вівчарями, люди платять по 450 гривень за півроку, а це гроші невеликі. Тож вже розмірковує над тим, щоб цю справу з часом полишати.
зерно, сіно купляти мені дорого, м'ясо продавати, молоко, шерсть ніхто не бере дешево. І прийдеться все продавати. І їздити за кордон. Шкода, каже чоловік, що і молодь не дуже проявляє бажання займатися вівчарством, а дуже хотілося б комусь передати увесь свій досвід та свої вміння. Це було останнє повідомлення випуску, а вже завтра дивіться про таке. Добудовують амфітеатр – грантовий проект. Долина нарцисів – проблеми та перспективи. Я ж з вами прощаюся. Гарного вам настрою та теплих днів. Залишайтеся вдома і дякуємо за довіру. Бувайте!